практично ніде по території України люди не отримують газ по 6,99 гривень за кубічний метр, отримують, починаючи з 9 і вище, платіжки розділили на дві частини, щоб приховати реальну вартість газу. Соромно. Нині в Україні із 60 компаній, які продають газ побутовим споживачам, 7 мають ціну нижчу за 6,99. І споживач може сам обирати компанію, яка продаватиме йому газ. Окрема платіжка – це вартість доставки і обслуговування труб, яку роблять зовсім інші компанії. Її максимальна вартість по Україні з ПДВ – 2 гривні 15 копійок, але в середньому – гривня 99. Тобто разом вся послуга коштує 8,80-8,90. І лише максимально вона може коштувати 9 гривень 14 копійок, як каже Тимошенко. Чи то Юлія Володимирівна досі не розібралась, як працює ринок газу, чи то навмисно це приховує. Соромно. Або візьмемо МВФ. Заради кредитів від нього ви загнали цілу країну в повну дупу, а гроші так і не отримали. Каналів немає, тепер можете і не соромитись. Скажіть вже чесно, МВФ поставила нові вимоги. Ще удвічі підняти тарифи. А для тих, хто не в змозі платити, прийняти закон про конфіскацію житла. Соромно. Невже і в закритті каналів винен МВФ? Чи може народний депутат забув, чи навмисне закриває очі на те, що на цих каналах цілодобово транслювалась російська пропаганда? Тепер інформаційне поле українців стало трохи частішим, а з цих каналів українців не годуватимуть міфами і страшилками про МВФ, ринок землі і тарифи. Пане Рабіновичу, скажіть вже чесно, вам болить відсутність теплих ванн в телеефірах, із яких було так зручно брехати? Соромно. Они доноры, но при этом мы должны понимать, что все деньги, которые они сюда дают, они отсюда больше забирают. И не просто ж так нам назначают нацсоветы с миллионными зарплатами, да? Иностранцы в основном. Не просто так идет контроль за ключевыми стратегическими предприятиями и отраслями государственными. Соромно. Знову в усьому винні іноземці та донори. Такий ненависний деяким політикам МВФ дає Україні гроші на реформи. Їх мета – зменшити дефіцит бюджету, аби кошти з нього витрачали ефективно, а доходи могли забезпечити потреби всіх українців. І ми в майбутньому більше не чіпали фонд своїми кредитами. МВФ, як і будь-який кредитор, дає кошти під відсотки, але нижчі з можливих для України. Іноземці ж не контролюють стратегічні об'єкти і призначає їх не МВФ. Представники менш корумпованих країн у наглядових радах слідкують, щоб гроші з підприємств не перетікали у кишені олігархів та чиновників. То що тут поганого? Соромно. Коли прийшов Зеленський, Україна мала економічне зростання, сьогодні має економічне падіння, яке почалося до ковіду. І що важливо, а падіння промислового виробництва в нас взагалі це 19-й рік одразу після того, як сформував свої уряди Зеленський. Соромно. Освіжімо пам'ять Гончаренку. Пам'ятаєте, яка була тепла осінь і зима 2019-го? Через це в Україні був менший попит на енергоресурси, зменшився і транзит газу до Європи, а у світі впали ціни на сталь. То уряду Зеленського чи йому особисто треба було змусити зиму стати холоднішою, а весь світ підняти ціни? Сумніваємось, що це було б можливо. На дворі вже майже весна 2021-го, а депутати ЄС досі спекулюють на факті, який тодішній уряд навіть не міг контролювати. Соромно. За це час виросте нове покоління з новими філософіями, з новими навченнями. Для цього були створені всякі радіо там прозападне, де учать нас вже без дітей, щоб ми були толерантно до цього відносились. Нав'язують нам всяку ЛГБТІ, всяку чушь повну. Для чого? Для того, щоб люди просто привикли. Соромно. Здається, Євгену Шевченку дуже подобалось жити за радянськими мірками. Усі нібито рівні та однакові, але якщо ти не схожий на норму тоталітарного режиму, ласкаво просимо в Сибір. Страшний Захід із його ЛГБТ-пропагандою – міф. Жодні західні партнери України не нав'язують українцям ЛГБТ чи відмову від дітей. Навпаки, підхід Заходу – це право вибору і право бути собою без докорів суспільства. А якщо депутат президентської фракції не бажає українцям цивілізованого розвитку, це просто соромно.